тих різних ідей, коментарів, зауважень, які надходили, багато надходило від наших жителів, є різні. Є, які можна назвати ідеями, є багато питань таких проблемних, які більше можна назвати проблемами, а не ідеями. Але так чи інакше ми старалися нічого не опустити. Ми старалися все якось групувати по тематиці. От такі питання стосуються там благоустрою інфраструктури, інші питання стосуються дозвілля і відпочинку. Треті там ще якоїсь інакшої сфери. Погрупували по сферах, і я би хотів зараз коротенько по них пройтися. Наскільки коротко це вийде, мало ймовірно, що буде коротко, бо дуже багато є всякого. Але, тим не менше, навіть якщо це важко назвати ідеєю, питання, яке турбує людей, воно важливе і однозначно має мати якийсь зворотній зв'язок від влади. Я що не зможу якось відповісти або врахувати в глобальному масштабі, то я буду адресувати відповідним виконавцям, нашим підрозділам, заступникам, для того, аби вони врахували це подалі в своїй роботі. Тому що так чи інакше для людей це важливо. Так, перший блок. Відновлення, розвиток інфраструктури, оновлення благоустрою, покращення умов і так далі. Я буду читати без якихось там виправлень, без розбору, а далі будемо якось пробувати відповісти або звернути увагу. Освітлення вулиць та окремих проблемних ділянок. З цього речення важко щось зрозуміти, окрім, напевно, якоїсь загальної проблеми, яку бачать люди в освітленні. Так воно не ідеальне, і, напевно, ідеального нема ніде. Відповідаючи на запитання жителів в нашому діалозі з громадою, ми, напевно, кожного разу звертаємо на це увагу, що освітлення бажає кращого. Тут є два моменти. Перше, що це все ж таки капіталовкладення, на них треба вишуковувати гроші, яких зараз катастрофічно, принаймні попередній рік катастрофічно бракувало. Громада стала набагато більшою і по об'єму система освітлення, кількість світильників, кількість опор і витрати навіть на їх обслуговування і плата за електроенергію в рази зросла. А в бюджеті була передбачена сума по факту минулого року. Тому, звичайно, ми звертаємо увагу на освітлення вулиць, освітлення наших дворів. Що можемо робити зараз, робимо. Планувалося, що буде програма окрема освітлення. Я не є прихильником якоїсь окремої програми. Можливо, вона війде як складова частина програми благоустрою населених пунктів і міста. І там буде відображено ті моменти, які ми будемо робити в плані освітлення. Тверді побутові відходи, окрема робота з комунальним господарством. Питання утилізації, питання збору, вивезення ТПВ. Напевно, не лише в нашій громаді важливе, а в усій Україні і в тому напрямку треба. І є що покращувати. Мені дуже не подобаються, напевно, і багатьом жителям ці от старі, радянські, напевно, ще урни, металеві, відкриті, де вітер дується, розносить, де собаки розтягують. І взагалі запах неприємний, і площадки ці в місті. Мені воно неприємно. Я думаю, що і вам, дорогі жителі, також. Хотілося б, аби в нас були нормальні євроконтейнери, щоб вони були закриті, щоб не було цих негативних явищ, про які я сказав. Так, це коштовно. Це і нові автомобілі з відповідною загрузкою задньою, це і придбання нових контейнерів, це і нормальна дорога, яка би мала бути до сміттєзвалища і взагалі його облаштування. Є
проекти, є фірми, які проявляють своє бажання прийти і працювати. Поки що жодна не запропонувала нормальних умов. Зараз на довжому часі ми будемо ще мати зустріч з такими підприємствами. Я також хочу, аби у нас система поводження з побутовими відходами була на нормальному рівні. Так, тут і питання також роздільного збору сміття, питання виховання культури поводження з відходами. Не лише треба хотіти, щоб поводження з відходами з боку влади було таке, як там в Європі і в цивілізованому світі, але й також культура поводження самих громадян. Як збирати це сміття, як його сортувати, як його не викидати по різних місцях неналежних. Тому це спільна наша робота. І це, ну, більше проблемне питання, а не ідея. Наступне. Сортування сміття, реконструкція очисних споруд. Ну, про сортування я, напевно, два слова сказав. Так, це важливо. Реконструкція очисних споруд мається на увазі, ну, я так розумію, очисних споруд нашого підприємства КП «Водоканал». Що конкретно мається на увазі в цьому реченні, важко сказати, але взагалі об'єкти нашого комунального підприємства «Водоканал», який побудований ще там в 60-х роках, зрозуміло, що в не найкращому стані і потребують всі оновлення, і очисні споруди, і водозабір, і магістральні водопроводи, і так далі. Будемо над цим працювати. Благоустрій території ВТГ для максимальної віддачі об'єднання. Ну, можу лише уявити, що це стосується сіл, оскільки слова максимальної віддачі об'єднання, напевно, віддати тим територіям, які приєдналися до міста. Минулого року ми прийняли програму благоустрою сільських населених пунктів, і всі ті надходження, які були як перехідні залишки і сіли, їх було 7 мільйонів, майже 8 мільйонів, 7-800 з копійками, ми віддали на села. Жодної копійки на місто не пішло в цьому плані. Цього року плануємо програму соцекономрозвитку. Є попереднє бачення, ну, хоча б на 1,20-1,25 мільйона. Якщо вдасться їх вишукати в бюджеті, запланувати, і депутати за це проголосують, то ми зможемо більше приділити увагу, в тому числі і нашим селам. Обстеження тротуарів і доріг у місті. Я закликаю громадян активно користуватися нашою програмою, нашим додатком «Відкрите місто», де можна на мапі поставити позначку і описати проблему. І це буде, ну, напевно, найкращий аналіз. Звичайно, ми слідкуємо, ну, наше управління благоустрою та інфраструктури за дорогами і за тротуарами, скільки можуть. Але якщо ви маєте конкретні проблеми на конкретному участку, варто їх відмітити, озвучити. Воно відразу попадає на комп'ютер, є доручення відповідним службам, які реагують на це. Ну, то не ідея, а, напевно, побажання. Це проблема. Відновіть роботу світлофора на перехресті проспекту Незалежності та вулиця Обліски. Так, безумовно, таке питання ставиться вже не перший рік, можливо, і не 10 років. Попередньо ми говорили про це із службою автомобільних доріг, на балансі якої дорога Р-21. Це були різні бачення, або відновлювати світлофор, або облаштовувати кільцеву розв'язку. Ну, можливо, і світлофор буде дешевше. В місцевому бюджеті це коштів немає, але ми на минулій сесії дали згоду, задовольнили прохання
лист служби автомобільних доріг щодо розроблення детального плану території вздовж дороги Р-21 Долина Хуст в межах нашої громади. І одне із технічних завдань, тоді ми звернемо увагу, щоб ми зробили цю розв'язочку. Світлофор – значить світлофор. Біотуалетів бракує в місті. Два запитання були такі. Не знаю на рахунок біотуалетів, але була ідея, і моя особиста, і розглянули ми це у відділі містобудування та архітектури. І потім було подано на розгляд депутатів щодо встановлення модульних туалетів, де стаціонарно буде підведена вода, каналізація і так далі. І це, ну, так якби сучасний підхід, а не там біотуалети. На жаль, депутатський корпус не підтримав таку ініціативу, і кошти не були виділені на це. Ну, якщо люди звертаються, я повторно це можу внести і донесу до відома депутатського корпусу, що, ну, навіть попри те, що вони не проголосували, люди мають цьому потребу, бачать і звертають увагу. Наступне – зробити біля 4-ї школи лежачий поліцейський або пішохідний перехід, а то перейти дорогу ні дитині, ні батькам нереально, а в ідеалі світлофор – це безпека дітей. Ну, це також більше проблемне питання, ніж ідея. Ми вже звернулися і маємо попереднє погодження в службі автомобільних доріг щодо облаштування 3 острівців безпеки. Перший якраз біля 4-ї школи. Ну, звичайно, там лежачий поліцейський не можна на таких дорогах ставити регіонального значення. А от острівок безпеки можна, треба буде. І ми це зробимо. Буде 3 острівці безпеки. В плані в нас є біля 4-ї школи, біля повороту з Облісок на проспект Незалежності і біля повороту на Чорновола. Я думаю, ну, в наступному році вони обов'язково будуть стояти. Зробити на проспекті Незалежності дорогу. Ну, є проєкт реконструкції проспекту Незалежності. Я думаю, тут питання не лише стоїть в дорозі чи в дорожньому полотні. У нас дуже в поганому стані комунікації, трубопроводи. Водяні по проспекту Незалежності постійно пориває. Це триває вже багато-багато років. Мені зараз важко сказати про вартість цього проєкту. На той час, коли він робився, це було десь біля 52-53 мільйонів. Будемо подавати той проєкт, швидше за все, на державне фінансування, оскільки, ну, в громади точно не буде таких грошей. Але є такі плани, і дай Бог вони колись здійсняться. Принаймні, ми будемо над цим працювати. Зробити проспект Незалежності – це хороша річ. І не лише проспект Незалежності треба робити. У нас також є проєкт по вулиці Грушевського. Він розроблений, і та вулиця також ми хочемо, аби гарно виглядала. Зробити порядок у парку біля 7-ї школи. Відразу пишу заступнику Пастух Івану Івановичу, управління благоустрою інфраструктури. Зробити порядок – це не є щось таке страшне, що не можна зробити. Зробити місцеву дошку оголошень. Дошок оголошень у нас по місту, в принципі, є. Ну, можливо, хто писав такі речення, уточнить, де би він хотів ще побачити дошку оголошень. Чи, можливо, якусь одну велику окрему, ну, не знаю, спеціально робити одну дошку оголошень, щоб до неї ходили з цього міста або з цієї громади, ну, мало ймовірно, що доцільно. А от такі маленькі локальні дошки оголошень там, в кожному мікрорайоні чи в селі – це нормально і це потрібно. Далі, дорогу в селі Оболоня зробіть. Ну, цього року ми її трошечки поремонтували, підсипали. Я дякую за активну позицію мешканцям Оболоні, небайдужим людям і старості.
щось ми трошечки в міру тих можливостей, які ми мали, полатали. Хоча ця дорога, я так розумію, йдеться мова про центральну дорогу через село. Дорога є на балансі підприємства ДП «Дороги Прикарпаття». І вони так якби мали би її отримувати в належному стані, ремонтувати і так далі. Хоча ми не стоїмо осторонь, долучаємося до цього. Наступне. Про мрію жителів будинку 13 по проспекту Незалежності. Ми мріємо вже 30 років, щоб у нашому дворі було чисто, щоб ми могли ходити тротуаром або доріжкою з асфальтом, щоб було де бавитись дітям, щоб не дерли свій одяг, ідучи попри саморобний паркан з боку Слов'янки. Дуже мріємо, щоб хоч раз з нами зустрівся наш депутат, який вже третю каденцію і ще нічого не зробив, на відміну від інших. За депутатів звернемо увагу, щоб зустрівся. Щодо 30 років, звичайно, то такий довгий період, щоб дворі було чисто. Ну, не перше, чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають. Тому чистота залежить не лише від комунальних служб, чи лише від там влади. Вона залежить від всіх нас і від жителів також. КП «Комунгосп» звернути увагу на двір проспекту Незалежності 13. Записали. Створити платформу чи групу, де жителі міста Долина будуть носити свої пропозиції щодо благоустрою та інших питань міста і з результатами голосування прийматимуть рішення. Це буде міні-прототип благотворчого суспільства. Якісно новий формат життя суспільства, де кожен громадянин приймає активну участь в житті міста. Є така платформа, називається «Відкрите місто», і вона активно діє. Ми би могли навіть продемонструвати в якомусь одному із сюжетів, як це робити. Але вона є, вона жива, і жителі активно нею користуються. Буквально вчора я заходив на цю платформу, бачив проблемні питання, бачив ті питання, які вже вирішені. Управління благоустрою інфраструктури, ті, які перебувають в стадії, і ті, які лише були занесені в систему. Людина може, будь-яка, наш громадянин, зайти на цю платформу, ще раз скажу, відмітити на мапі точку, де є проблема, її описати і на це звернуть увагу. Пропоную створити платформу, де люди прийматимуть рішення щодо благоустрою міста. Те саме питання відповів. І те ж саме побажання. Воно є, воно вже реалізовано. Можливо, треба буде або на сайті міської ради, або в нашій групі ще раз нагадати жителям, дати посилання на таку платформу, щоб вони мали можливість активно долучатися. Наступне. Зробіть щось із виглядом ЗАГСу, що в старій частині міста, бо це просто жах, як він виглядає зовні, встидно біля нього сфоткатись. Зараз треба уточнити, якщо я не помиляюсь, це приміщення не міста. Це приміщення належить не нам. З'ясуємо, яким чином можна поправити або звернутися до балансоутримувача, або в якійсь частині співфінансування, коли будемо мати можливість поправити фасад. Це перший блок. Далі в нас йде відновлення та розвиток зон відпочинку, проведення дозвілля, встановлення обслуговування дитячих спортивних майданчиків. Зробіть для садочків і шкіл нормальне облаштоване подвір'я для дітей. Гарне речення. Ще би сказали конкретно, в якій школі і садочку. Ми в міру можливості от кожного року якісь частинки робимо. От один садочок, другий, тут поставили бруківочку, там облаштували подвір'я.
Так все не можна зробити за один день. Управління ЖКГ. Сергій Іванович Гаргат в програму максимально закладати такі речі. Далі. Спортивні майданчики, лавочки, столики, качелі, діти – це наше майбутнє. І депутати свого депутатського фонду, знаю, активно звертають на це увагу щодо облаштування майданчиків і спортивних. І я переконаний, що і надалі будуть звертати. Це правильна річ. І ну, важко зараз тут сказати, де люди хочуть. Та я би просив десь в наступних коментарях або в наступних дописах. Хто пише таку річ, будь ласка, напишіть своє бачення, ну, про місце встановлення. Можливо, це і буде завданням для депутата по округу, щоб він попрацював над цим, вніс відповідні пропозиції щодо використання якоїсь частини депутатського фонду чи частини бюджету, аби це облаштувати. Будь ласка, вказуйте село, вказуйте там мікрорайон міста, адресу і свої побажання, аби депутати могли зорієнтуватися. Дитячі площадки. Сім знаків оклику. Ну, це те ж саме. Наступне. Дякую вам за щиру розповідь про вашу мрію. Я багатодітна мати, відчуваю таку проблему в нашому молодому і красивому місті. Немає нічого для дітей. Ми з дітьми їздимо у Франківськ, в Чубі-Бум, щоб діти там відвели душу. Крім того, в нашому місті немає басейна. Я не про той басейн, де навчають дітей плавати, хоча він би мав бути на відповідному рівні. А просто піти вечором або на вихідний день нема такого. Я сама плавала в ті кращі часи. Людей дуже багато, які хочуть оздоровитися. Зараз мусимо їхати до Калуша, щоб поплавати. В нас де аеродром, гарне місце, щоб щось відкрити для дітей. Дякую. Ви як станете дідусем, думаю, самі побачите цю проблему. Тобто кожен по-різному може оцінювати басейн, добре, що він є, і добре, що діточки можуть там плавати, займатися і вчитися. Щодо зон відпочинку, погоджуюсь, їх треба більше. І вони точно будуть більше облаштовуватись. Ми говоримо і за парк, за профілакторієм, ми говоримо і за інші зони. Про це, ну, над цим працює відділ містобудування та архітектури. І при розробці плану просторового розвитку, який ми будемо робити, ми врахуємо потребу наших людей в збільшенні кількості відпочинкових зон. Пункти прийому речей, магазини державні, наподобі блошиного ринку, стоку, де кожен може надати непотрібні речі з договірною ціною. Я не бачу так би проблем, чому таку ідею не можна реалізувати, ну, людям в приватному порядку. Знаю, що і в сусідніх громадах такі є. Ми готові, я думаю, підтримати такі, можливо, і депутати, навіть з якимось приміщенням, якщо буде така пропозиція. То до депутатів звернуся, чого би і ні. Та якщо можна це робити приватно, то теж немає проблем. В нас є центр надання соціальних послуг, який, в принципі, приймає будь-які речі, гуманітарну допомогу і так далі, для тих людей, які потребують. І громадяни можуть це зробити. Навіть ми розміщували в себе на ресурсах такі заклики. І є приміщення в терцентрі, є воно обладнане, і проблем з тим немає. Можливо, хтось не має інформації, тоді давайте ще раз розмістимо в себе на сторінці, де можна принести речі, де потребуючі можуть взяти їх.
А ті, кому не потрібно, можуть віддати для людей, які мають потреби. Щодо кінотеатру, він належить зараз за паперами районній раді, і Калуська районна рада, на жаль, не має бажання передати це громаді, хоча за законом до 1 липня цього року треба було передати всі об'єкти, які знаходяться на території громади, відповідній громаді. Ми вже писали відповідні листи і Калузькій районній раді, і в міністерство, і просимо допомоги в наших партнерів, в асоціацій, і в вищого керівництва, там районна, обласна державна адміністрація, щоб все ж таки був виконаний закон і всі об'єкти, які є на території Долинської територіальної громади і забезпечують потреби жителів громади, були передані громаді. Це стосується і колишньої стомат-поліклініки, це стосується кінотеатру, вечірньої школи, будівлі, друкарні і так далі. Я розумію, що районна рада там переслідує якісь свої інтереси, бо вони не мають там власних надходжень багато і, можливо, не вистачає там на заробітну плату і так далі. Але це не є підставою не виконувати закон і не передати громаді ці об'єкти. З відповідним відкритим зверненням я також звертався. Виступаю за те, щоб закон був виконаний і ті об'єкти були повернуті громаді. Коли це буде наш об'єкт, ми зможемо і якісь вкласти кошти у відновлення, в ремонт, бо насправді, коли воно не експлуатується, то воно занепадає. Ми можемо бачити якийсь не дуже приглядний візуальний вигляд. І там потребує, звичайно, коштів вкласти, але не може громада вкладати в об'єкти, які формально їй не належать. Тут питання вже буде потім правоохоронців щодо раціонального і взагалі використання належного коштів. Щодо бажання багатьох людей саме в старий кінотеатр піти, не знаю, можливо, є багато. Запустити сеанс один раз, другий раз. Я думаю, знайдуться підприємці, які це зроблять, які зможуть, скажімо так, задовольнити попит, можливо, якийсь ностальгічний старшого покоління за тими емоціями. Можливо, хтось із молодих прийде. Хоча в нас в Долині існують кінотеатри, вони працюють. Чаплін, так, де можна піти подивитися кіно. Але якщо хочуть старий кінотеатр, я не бачу в тому проблеми. Дай Бог, аби районна рада передала це приміщення, і ми би вже змогли щось там зробити. Наступний спортивний клуб «Кому за 30». Давно мріяла навчитися професійно грати у гандбол або шахмати. В нашому центрі, в комунальному закладі, є секція шахів. Я не вірю, що керівник секції відмовить будь-кому прийти, повчитися і займатися шахами. Я думаю, такі речі будуть тільки вітатися. Професійно в гандбол. Цікава річ, взагалі в нас в Долині є спеціалісти, які можуть, чи які тренують гандбол. Вроді би немає. Я не бачу в цьому плані застережень, чому би не можна. Якщо назбирується команда, чи дві команди одна проти одної, це все ж таки ігровий вид спорту і командний, то і наш спорткомплекс готовий надати приміщення, якісь години визначити, що якщо люди хочуть, то нема застережень в цьому плані. Наступні три питання так стосуються автостанції в нашому місті. Може, хтось не знає, що міська рада
ну, займається і має вплив на ті перевезення, які стосуються не тільки території нашої громади. Тобто по місту, з міста в населені пункти, в села нашої громади. Але ми не маємо, на жаль, поки що ніякого впливу на ті перевезення, які стосуються там районні рейси, обласні, там міжобласні, міжнародні і так далі. Питання автостанції актуальне, воно обговорюється не перший день. І ми працюємо в цьому напрямку. Відповідне доручення є заступникам Віктору Васильовичу і Івану Івановичу. Певна робота ведеться. Хочеться вірити, що ми зможемо зацікавити відповідних перевізників, тими, хто займається цим видом діяльності, аби вони відкрили таку автостанцію. Колишнє приміщення автостанції, воно на вокзалі, взагалі приміщення належить Укрзалізниці, вони так якби готові дати це під автостанцію, але там ціна оренди є непривабливою для підприємств, які займаються перевезеннями автомобільним транспортом. Тому в цьому є проблема. Знайти інше приміщення, не знаю, в якій частині міста це би було актуально, окрім як ближче до вокзалу. Та щодо автостанції, в цьому напрямку дійсно ведеться робота. Хоча це не сфера відповідальності міста і громади, ці перевезення, але ми не стоїмо осторонь. Є доручення заступникам, вони працюють. Я сподіваюся, що ми зможемо регулювати це питання і людям буде зручніше. Інше. Кадрова чистка, заміна, аудит. Є проблеми, вирішуйте, не шукайте нові ідеї. Ну, я не думаю, що пошук нових ідей і вирішення проблем є якісь несумісні речі. Проблеми – це поточна діяльність, їх завжди треба вирішувати. Вони були, є і будуть. Це не перешкода для того, аби генерувати нові ідеї, генерувати цікаві, розвиватися, мріяти і реалізовувати свої мрії. Одно другому не заважає. Аудит, ну просто слово аудит ні про що не говорить. Офіційно проведений аудит діяльності міської ради за 2018-2020 роки. Є звіт, він на сайті Держаудитслужби. Будь ласка, кожен може ознайомитися і подивитися на ті проблемні питання, які там висвітлені, і які кроки ми робимо для вирішення цих питань. Аудит проведений в самій міській раді. Можливо, ще якісь аудити цікавлять людей. Ну, треба конкретно тоді писати, що мається на увазі. Кадрова чистка, заміна. Ну, також цікаве питання. Що мається на увазі? Взяти, просто звільнити людей і поміняти їх на інших, ну, це не є підхід. І взагалі людину захищає трудове законодавство. Не можна прийти і сказати, от ви мені не подобаєтесь, та йдіть геть. Та людина, яка виконує свою роботу, виконує її професійно, вона захищена законом, і це правильно. Це запобіжник певний щодо якихось зловживань, які можуть бути. Певна заміна, звичайно, проводиться, воно йде і природнім шляхом, одні люди закінчують свою трудову діяльність, йдуть на заслужений відпочинок, нові люди приходять, вакантні посади, оголошуються конкурси, і відповідно ми беремо нових людей, це в плані заміни. Хтось не бачить свою там можливість далі працювати з якихось інших міркувань,
Також є такі випадки, коли людина звільняється. В тому плані заміна йде. В якомусь іншому мені важко зараз прокоментувати, що мається на увазі людина, що мала на увазі людина, яка це писала. Заміна і кадрова чистка. Стосовно літати, ідея клас. Можемо одразу для космічних кораблів місце зробити і ще два полюси для посадки модулів Ілона Маска, а ще. Окрім посмішки, такий коментар нічого не викликає. Мрійте. Взагалі мрії – це добре, але треба бути обережним, бо з мріями. Тому що мрії – така річ, її не мають властивість здійснюватися. Тому з ними треба бути дуже обережними. Проблеми. В декількох хвилинах ходьби від центру міста напроти будинків по вулиці Молодіжній виведені назовні стічні води з колишньої бавовно-прильної фабрики. Утворилася справжня смердюча помийна яма та звалище відходів. Враховуючи недіючі сараї, які руйнуються, сморідна тесатарія, хочу подати ідею облаштувати даний вивіз стічних вод, підземне виконання трубно-великого діаметру та облаштувати там міні-пар з лавочками для відпочинку. Всі мешканці будинків вулиці Молодіжна будуть дуже вдячні. Пастух Іван Іванович, управління благоустрою та інфраструктури. Однозначно, тут проблемна ділянка, проблемне місце, яке рано чи пізно треба привести в якийсь божий вигляд і притомний. Правильна ідея. Якщо всі разом візьмемося, я думаю, ми це зробимо. Вартує поїхати хлопцям із інспекції нашої, промоніторити, проаналізувати кожен клаптик, що там є, як там є, що там мешканці тримають, і відповідно дати пропозиції привести це в належний вигляд. З весни, напевно, можливо, ще взимку щось пробувати зробити. В селі Надіїв ще до сьогодні нема старости, нема кому керувати. Є свобідне вакантне робоче місце, надайте його комусь, і людина при роботі буде, і село буде мати до кого звернутися. Це цікаве питання. На черговій сесії буде розглядатися питання старості, відповідно вже законодавчо, слава Богу, врегулювали. Це питання, я думаю, що вже найближчі тижні воно буде вирішено. Щодо того, що нема до кого звернутися, це не зовсім так. В кожному селі є землопорядник і адміністратор. З будь-яким питанням, яке стосується жителів, можна звернутися. Не майте ілюзій, що староста зможе вирішити багато питань, оскільки законодавством там більше декларативні в нього функції і повноваження, реальних дуже мало. Реально це є збирач негативу на території, який мало може що зробити сам. Це вже відчули старости, які працюють, і я так бачу, що в них не в кожного є велике бажання працювати далі. А порівнювати старосту і колишнім сільським головою дуже некоректно, тому що раніше сільський голова – це хоч була посадова особа, така з відповідними повноваженнями, з відповідними ресурсами, тому що кожне село мало і свою раду, і свій виконавчий комітет, і свій бюджет, і могло розпоряджатися землями, майном, які є на території. Зараз староста не може нічого. Але так визначив законодавець, ми інакше не можемо працювати. Я не думаю, що це є проблемне питання, але якщо для когось воно проблемне, то будьте спокійні,
найближчі тижні, я думаю, вирішиться. Принаймні, я готовий внести кандидатуру, яка набрала найбільшу кількість голосів. Я сподіваюся, депутати мають моральний обов'язок проголосувати за цю кандидатуру. Біля пожарної внизу є місток. Такий місток завжди поломаний. Той місток завжди поломаний. Пройти неможливо. Управління благоустрою інфраструктури. Іван Іванович, зверніть увагу. Я вже пишу стосовно місточка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому сіль ставлять по вулицях на купи, а не в якісь контейнери? Вона тратиться, розмикає, тече, потрапляє в ґрунт, потім у воду, це нормально. В місті, по вулицях міста, сіль знаходиться в контейнерах. Чи зможемо забезпечити в такий короткий час контейнерами всю громаду? Мені важко уявити, про які саме вулиці говориться, в якому населеному пункті. Можливо, не в місті. На вулицях нашого міста встановлені контейнери, і сіль не є на якихось кубках відкрита, вона в ящиках, відповідно. Ну і насправді вона не лежить там круглий рік, а тільки навіть якщо і кубки ставляться по інших населених пунктах нашої громади, то вони швидко використовуються, підсипається дорога і нема такої проблеми.